Отож, до слова запрошуємо директора краєзнавчого музею Василя Олійника. The principal of Ukrainian museum in Zalishchiki. Мені хочеться сказати сьогодні, хто присутній на нашому відкриттю і посвяченню цього монумента. Це, перш за все, Нойх Кофманський, головний рабін Чернівецької області, Давид Кай, доктор філософії і теології з Ізраїлю, пан Григорій Пікман, президент Львівської обласної благодійної організації «Бней Брит Леополіс» імені Еміля Домбергера, Яков Весман, голова Тернопільської релігійної громади. На нашому зібранні присутні гості із далеких країв. Перш за все Міла та Ізідор Меснере, їхня родина, Феліція, Ева, Ліза, Андрія і Майкл. Присутні гості з Австрії, Ганна Федорович і Дора Гмайнер. Присутні тільки що доїхали гості пані Галина Літман, місто Вашингтон, США, пані Ева Літман, гостя з Англії, Лондон, пан Джозеф Яшару, місто Вашингтон, США, пані Дебора Гудман, гість з Англії, Лондон, пан Бенджамін Гудман, гість з Англії, Лондон, пан Джоель Гудман, гість з Англії, Лондон. Всіх з іноземних гостей 16. Галина Літман, її батько колись працював лікарем у Заліщики, так що коріння бере цей рід із нашого рідного міста. Але сьогодні ми відкриваємо пам'ятник Голокосту в нашому місті. 14 листопада 1941 року німецькі нацисти розстріляли в Заліщиках понад 800 євреїв, якщо не більше. So in 1941, on 14th of April, 800 of Jewish people were shot away here, and today we open this monument dedicated for those Jewish people. Розстріляли євреїв у двох місцях. По вулиці Шухєвича, це район електричної підстанції, там найбільше розстріляно. І вулиці 40 років Перемоги. З початком німецької окупації нашого краю було створено гетто. Це концтабір для знищення єврейського населення. There are two places where Jewish people were shot away in two streets, Перемога Street and Street Шухевич. Німці задурили, обманили людей, євреїв, що вони мають прибрати в касарнях. Це зараз територія училища. German people made Jewish people to work in the college. З відрами, віниками, ганчірками євреї вирушили до касарнів, за якими були дві ями. There were two holes near the college, and Jewish people were cleaning there. Ями були діаметром 15 метрів, глибиною від 4 до 5 метрів. These two holes were 15 meters long, deep. Це сліди зриву снарядів на місці зенітних батарей, що були до війни, совєтських батарей. These are the traces of explosion of German batteries, just like bomb. Тут євреям наказали карателі роздягтися і зійти по 5 чоловік на дошку над ямами. So here Jewish people were to take their clothes off and to lay on the wood above the hole.
Людей розстрілювали і присипали землею. Germans actually tricked the Jews. They told them that they're going to clean up. So Jews had to take cleaning stuff and they walked. When they came up, there were two holes. They were about 15 meters in diameter, about 5 meters deep. They placed wood on it. The Jews were supposed to get undressed. They were murdered. They were undressed, and five of them at a time had to get on, so they will be shot over there. Продовжайте, пожалуйста. I'm sorry. Цілий день стріляли нацисти. Ями вщент були заповнені тілами. During the day, the whole day, the Jews were shot. By the end of the day, the holes in the ground were full of bodies. Врятувався Зейлік Розенблат, який поранений руку впав непритомний у яму. Зейлік Розенблат was the one that stayed alive. He was shot in the hand, he fell in the hole. And apparently I believe that he climbed out later and he stayed alive. На нього впали тіла загиблих, яких присипано тонким шаром землі. Some dead people. He was covered by dead bodies and covered by a very thin layer of ground. They just put a little bit of earth. Nazis did not care. They just left it as is. Коли хлопець прийшов до свідомості, то якось зумів вночі вибрати з ями. When he came about, he realized where he is, he just climbed out of the hole. Простріленою рукою не зміг рухати до кінця свого життя. His hand, he was paralyzed. The hand that he was shot at was paralyzed for the rest of his life. Його добрі люди, селяни з села Кулаківці нашого району, переховували від німецьких зайд. Some people from a village, Кулаківці, they hide it, and he stayed there for the rest of the war. He stayed there in the village. Він допомагав у господарстві, пас корови. He took part in the taking care of the animals and the farm for the rest of the war. Зейлік Розенблат був дуже трудолюбивою людиною. Зейлік Розенблат worked very hard. Very, very hard for the people. Тут є присутні старші жителі Заліщики. Вони пам'ятають, що після війни довший час Зейлік працював листоношею в Заліщиках. There are some people here that still remember Зейлік Розенблат. He was a postal order. He was, you know, carrying around the mail, like a mailman in this town. На жаль, його немає вже в живих, немає його дружини, але живуть в Сполучених Штатах Америки дочка і син. Unfortunately, not him and not his wife are alive, but his children live somewhere in the United States. У 1962 році голова Заліщицького МБО, це міжколгосна будівельна організація, Лейбович Михайло Семенович. In 1960s, director of a company, of an organization, construction organization of Zalishchiki, Mr. Leibovich. По вулиці 40 років перемоги над місцем розстрілу спорудив могилу, земляний насип квадратної форми. What he did is the place where the Jews were shot. He put up sort of a grave, a square hill, whatever. I don't know, it's on this other place where the Jews were shot. It's 40. The funniest thing is the name of the street is 40 years of the victory. Mount. Like a mount. Oh, you build a mount. Yeah. Ця яма по 40 років перемоги мала, вірніше, земляний насип розміром 10 на 10 метрів і висотою до метра. Oh, he put up a heap, like a heap of a land. There was 10 by 10 meters and about 1 meter in the height. Місце навколо могили було обгороджено штахетами.
пофарбований в зелений колір. Oh, he put up around it as well a fence that was painted, you know, sort of a, that would mark the place that people would not step on it or walk around it. І по краях могили посаджено 6 беріз. And on the side he put up 6 birch trees, probably one for each million people. На сьогодні тут росте тільки одна береза. Today only one tree has left. До єврейської могили приїжджали рабини. Тут світили свічки, відправляли поминальні відправи в честь невинно убієнних. Many rabbis used to come to say prayers, light candles. People used to come and mark the place, mark the four people that have been killed and murdered for nothing, just because they were Jews. Похвально, що нині на кошти подружжя Міла та Ізідран Местерів та їх родини ми сьогодні відкрили цей пам'ятник жертвам Голокосту. Today we thank this family and all of you for your work, for your donations, that became possible, this project came alive, that there is now a memorial that marks. Бо як пише у своїй книзі пані Міла Сандберг «Світло крізь темряву». Like Mila writes in her book, this is light through darkness, this is a light that shone. В могилах покоїться багатостраждальні душі її тіток, дядьків, кузенів, шкільних колег, друзів та сусідів. In these graves there are friends, family, uncles, aunts. Вічна їм пам'ять. May God remember them forever. І хай до цього монумента не заросте народна стежина. And we hope that to this grave people will come. People will come the road. Адже це наша багатостраждальна історія Надністрянського краю. This is the history of this part of the world, of Приднестровье, this is a part of Ukraine. Наше непросте минуле. This is our past. Будь-яка справа вважається завершеною, коли є місце, куди можна піти і поклонитися, прочитати молитву і пом'янути минуле. This is going to be a place that people can come, pray, and do some counting back. І є люди, сподвижники, які відновлюють історичну справедливість, які відроджують історичну правду. There are people that do care, that they look, they find, and they want to put the history in perspective to make it right. І сьогодні на цьому скорботному дійстві ми запрошуємо до слова таку сподвижницю. Просимо вас, Амалія Сандберг Меснер. One of the people that do make it happen. We want Амалія to say something. Амалія, you're welcome to talk over here. Yeah. I'll do it, no problem. The boy related to Ukraine. Okay. Who am I? I am a Jew. I am a Jew that came here not by accident, not by coincidence. He knows I'm the brother of the rabbi. Oh, thank you. Beautiful. I don't speak English. Okay, all right. Dear friends, I say friends because the way I look around, I feel the wave of friendship and the wave of goodwill from all of you. So I would like to say a few words. Okay, don't try. It has been almost 3 years
since four of us, the mayor,